Ну, вони сповзають. Одна з другої сповзає. Я їх на метал посадив, щоб вони не розлазилися. Щоб вони не розлазилися. Цими двома ковдрами 72-річний Геннадій Кандиба вкривається вночі. У його однокімнатній квартирі на вулиці Ощепкова опалення цього року вмикали лише на день. Отакое, що то було тепленьке. Тепленькі були батареї. Того ж дня, десь о 9-й вечора, коли сидів за комп'ютером, відчуваю, похолоднішало. Я одягтися, за батарею, а вони крижані. Чувствую, що то холодно, давай одягатися. За батарею не глядяний. Обігрівач Геннадій тримає вімкненим цілодобово. Коли холодніше, надягає джемпер. Каже, важко це робити через зламану руку. Вночі навіть під цими двома ковдрами починає нити. Прокидаюся по кілька разів, щоб хоч якось отямитися. Хоч себе щось прийти. Коли сидить на кухні, вмикає газові конфорки. Щоб не задихнутися зовсім. Щоб зовсім не задихнутися, вмикаю витяжку. Голова туманіє. Такий собі стан. Таке состояние, не важко. У квартирі Вікторії та Віталія Лавриків у сусідньому під'їзді тепло вімкнули 2 години тому. Я так розумію. Як я розумію, дали великий напір і потекла сушилка для рушників. Рятуємося от таким чином. Поставили відро і постелили ганчірочку. Перше опалення дали наприкінці минулого місяця. Вікторія каже, щодня були перебої. Я не можу розраховувати, що вони надовго залишаться теплими. Стільки разів їх умикали, все, я радію, дзвоню батькам, кажу, клас, у нас гарячі батареї. Проходить 2 години, я підходжу, вони холодні. Перед їхнім будинком сьогодні вранці тепловики розрили котлован. Стався порив, замінюють 12 метрів труби. Ми думаємо до 5-ї зробити. Це якщо гладко, якщо води не буде. Все гладко, води не буде. Бригадир Юрій каже, будинок без тепла не через ремонт. Для цього мікрорайону нормальний тиск 5 на 2,5. Зараз тиск 3 на 2. Коли опалення з'явиться в усіх квартирах цього будинку на вулиці Ощепкова, Суспільне намагалося дізнатися у Немишлянській філії тепломереж. На дзвінки там протягом дня не відповідали. На сайті міської диспетчерської служби сьогодні зареєстрували понад 1000 заявок про проблеми з опаленням у Харкові. Дмитро Гребінник, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.